працює на перемогу за очками Володимир Кличко, мені здається, не ризикує, не йде ва-банк. Оторвался скотч у Александра. Такая пауза, яка лише додає драматизм сьогоднішнього поєдинку, який не позбавлений сюжетності, доволі цікавої. Ну і час подихати, відновитися для українця. Итак, осталось, сколько осталось до конца боя? Минута до конца боя. Минута, минута, Саня! Эта передышка очень на пользу Александру Поветкину, который сейчас упал. Опять-таки, от толчка там не было удара, которым он был потрясен, просто уже нету сил стоять на ногах. Так, закінчується друге дихання русского Вітязя. І менше хвилини, 40 секунд, менше вже залишилося. Не можна розвертатися спиною, звісно ж, Володимир це зрозуміє прекрасно. Хотів прицілитися правою, але не вийшло. Не проходить. Обычно прицельне право Володимира не проходить. Когда вот сейчас он пытается пустить ее в ход. Последние секунды боя. И все, поединок закинул. Думаю, що до результату сумнівів немає. Хлопці показали фантастичну жагу боротьби, чудовий бокс. І що скажеш? Не мовчи, божественна трамбіто, грайте сурми золоті. Володимир Кличко без сумніву перемагає в цьому поєдинку. Ну, а ми поки що чекаємо офіційного вердикту суддів.